На Коломийщині збиралися фермери. У залі засідань районної ради вони провели свою чергову конференцію. На заході говорили про нововведення у галузі господарювання та послаблення тиску наглядовими органами до людей, які зайняті у цій сфері. Більше про зустріч знає наш журналіст Богдан Малецький. На конференції виступив голова Асоціації фермерів Коломийського району Володимир Венгринюк. На обласному засіданні його, до речі, обрали заступником голови обласної організації. Керівник фермерів розповів про зустріч, яка відбулася у голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка. Очільник Коломийської асоціації зазначив, що зараз держава планує зменшити тиск на фермерів. Він запросив на зустріч представників відділів та відповідних органів, які тісно співпрацюють з коломийськими фермерами. Нещодавно губернатор наш Михайло Васильович Вишиванюк, це у четвер, 4 квітня, нещодавно збирав голів районних асоціацій фермерів на широку нараду, де були запрошені всі голови районних державних адміністрацій, начальники управлінь, заступники і весь силовий блок області із журналістами, де ставилися серйозні питання про те, що вимагає президент Янукович на сьогоднішній день, а це те, щоб перестати перевіряти бізнес. І бізнес, і правоохоронні органи мають бути партнерами у вирішенні нагальних питань. На захід запросили також і голову Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича. Він зазначив, що з майже 50 зареєстрованих фермерів, дві треті ведуть активну роботу. Очільник району запропонував працювати надалі у конструктивному руслі. Фермери повинні звертатися до влади, а та, в свою чергу, береться допомагати виробничникам, зазначив голова РДА. Фермерство почалося в 1992-91 роках. З вами працюємо вже 20 з чимось років. Тут є люди, які починали з нічого, почали роботу і працюють на сьогоднішній день з тим, як можуть. Районна державна адміністрація, районна рада, управління сільського господарства разом з вами співпрацює для того, як якісь є неполадки, що допомогти, як допомогти, ми завжди разом біля вас. На сьогоднішній день прем'єр-міністр і президент України ставить питання зниження тиску на виробничників, в тому числі і на сільське господарство, і на фермерські господарства, які працюють в цілій державі Україна. А тому я би хотів разом з вами сьогодні по цьому напрямку переговорити, вивчити. На превеликий жаль, ви дуже мало звертаєтесь. До мене особисто, до мене і не доходять звернення ті, які вже вирішують управління сільського господарства. На своїх зборах фермери обговорили лише найважливіші питання сьогодення. Надалі планують зустрічатися якомога частіше. А вже наступного року фермери обиратимуть нове керівництво асоціації. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».